як ви думаєте, що може означати слово кахаль? Не знаю. Ну, перша асоціація. Кохання. Кохати. Важко. А, любов, кохання, мабуть. Ну так, перше. Таке созвучне. Перше, що припадає на думку. Ще що. Кухоль. Кухоль? Можливо. Кахаль. Перша асоціація. Кахаль. Асоціації вовше немає. Любов? Асоціація з любов'ю, можливо, ще що. Ще, ну, як декілька варіантів. Даже не знаю. Давайте вам підказку таку дам. Ну, десь, можливо, це пов'язано з кількістю, але це іменник. Сотня? Ні. Це пов'язано з кількістю, але іменник. Слово іменник. Асоціацій взагалі ніяких. Добре, говоримо слово натовп. Натовп. Кахаль. Ого, який кахаль. Ого, який натовп. Кахал, так, точно. Кахаль. Натовп.